Ну і власне в нас в студії Олександра, яка позавчора стала також жертвою цих також цих от людей. Розкажіть взагалі, вас затримали, правильно? Затримали, вивезли в ліс і потім відпустили. Чи як це сталося? Я, виходить, їхала додому. Голосніше говоріть, будь ласка. Якщо... Олександру простудили, тому що викинули в лісі. Давайте поправлю мікрофон, тому що не в той бік взагалі направлено. Вона волонтер медичної служби Євромайдану. Виходить, вчора я їхала, хотіла поїхати додому. Ну, виходить, я дивилася, як мені білет треба було знайти на поїзд. Підійшов до мене лейтенант. На центральному вокзалі підійшов попросив мене міліціонер. Просто не пояснюючи, навіщо, чому перевірка документів. Далі, щоб був. Перевірив документи, тоді по рації передав, хто поближче до цього. У мене випав цей пейджик з числами в профспілки, щоб у мене пропуск був. Це бейджики лікаря. Будь ласка, не бубніть, от там взагалі, я людину отак от на відстані півметра погано чую. Бейджики, які свідчать, що вона працює в медичній службі штабу національного спротиву якраз. Вони випадково випали у неї. Він це побачив? І, виходить, він визвав по рації, хто поближче. Ми прийшли, заламали, возили мене по 3-4 відділення міліції, яких не приймали майдановців. Там, де то є один райвідділ, який не знаю, що приймає всіх. Майдановців, ну, мене потім повезли в якийсь ліс. Я там продила цілий час, поки знайшла якусь хати. А для чого в ліс вони відпустили? Там вивезли в ліс і відпустили? Забрали документи, нічого не вернули. Речі забрали, документи, речі, паспорт. І документи забрали? Так. Спочатку забрали ще ось, я прокоментую, можливо, те, зараз вона хвилюється так на камери, а деталі, вчора ми з нею розмовляли щодо надання медичної допомоги. Насправді вона хворіє на астму бронхіальну. Які, ні, просто я перепрошую, які треба докази, ну, в цій країні ще наводити? Я, які ще, ну, що треба ще сказати? Про міліцію. Коли міліціонер на залізничному вокзалі, капітан у формі, підходить до звичайної дівчини і просить пред'явити документи, ну, Бог з ним, пред'явити документи, і бачить, що у неї волонтерське посвідчення медичне, з Майдану, вона собі взяла на пам'ять його, викликає трьох беркутівців по рації, цей міліціонер. Вони її заламують, сажають в приватну машину у формі, везуть в 3 відділення міліції, де її не приймають, забирають у неї оці ліки, від яких вона задихається. Вона починає задихатись, просить віддати, вони не віддають. Так як вона вже при коматозному стані, її везуть в Олександрівську лікарню, де лікарі сказали, так дайте їй, це ж ліки, це не наркотик, ніщо. Їй дали, вона пшикнула, стало їй легше. Що з нею робити, далі невідомо. Везуть далі її в бік Вишгороду, в ліс, і викидають в лісі, забираючи при цьому документи всі, які у неї є, квиток, який була, і речі особисті. Слава Богу, не роздягнули ще, як того хлопця. І добре, що віддали, залишили ці. Вона бродила годину по лісі, і потім дійшла до якихось доміків, добрі люди довели її до метро Героїв Дніпра, і вона приїхала знову на медичну службу. Скільки вам років? 22. А як вони з вами поводилися? Ну, зі мною один ззаді сидів, до мене нормально говорив. А ті, що попереду, вони говорять, що з нею робить. А те, що з рублем, говорить, давай її в ліс уже завеземо, та хай там, де хоче, там і бродить. А ззаді мені говорить, не хвилюйся, я, може, ти чимось поможу. Тобто, зараз буду просити, щоб вони тебе в ліс не везли. Вони його ззаді практично взагалі не слухали. Вони між собою там самі розбиралися. Прізвище ви не знаєте, ясна річ. Я запитав, чи якісь імена називали. Mm-hmm. Вона говорить, ей ти тільки, взагалі жодних імен не було. Проте в формі знаходилися. Страхіття якесь. А вести у відділок за що взагалі? Вони пояснювали, от чому вести? Вони все до мене мовчки сиділи. Я до них говорила, вони мовчки до мене поверталися, тільки голови і все. Ну, хоч не били, слава Богу, ще. Ну, добре, раз що по почкам не дали нормально. Що? Раз по почкам дали нормально з того. Один раз вдарили. Вдарили чим? Рукою. Рукою? А як? Чому? Це ще коли було. Коли вони вже в машину вас посадили, чи коли? Це коли мене вже викидали. Коли викидали?
Просто викинули і поїхали? Так. Не розвернулися і поїхали собі. А що це? Ви знайшли якусь хату і що сказали цим? Там багато ворожі було хат, я блудила поки що час. Потім у лісі. Темнота, я взагалі нічого не бачу. А це вже котра година була? Не знаю, у мене телефон був виключений вже. Угу. Я ходила, бродила, не знаю, максимум час ходила, тому прийшла, знайшла якісь хати, світилися, тому я до любої хати не підійшла, попросила, щоб мене вивели на дорогу. Угу. Попросила, вони говорять, так, зараз почекаю, Діни, за чоловік, я його тебе відведу. Угу. Пані Володимир мене допоміг мені вийти на Героя Дніпра, посадив на метро ще. Завідували на Майдан, там розкажеш свої. Ну, тоді я взяла метро і поїхала назад на Майдан. І ви продовжуєте працювати там? Так. Ну, документів немає, вона додому поїхати не може. Безумовно, паспорт купити, квитки не може. І вона залишилася, по-перше, лікувати ми будемо її. І вона продовжує, хоче бути далі волонтером, допоки з документами все буде в порядку. Олександр, а хто забрав документи? Беркутівці чи отой міліціонер? Ні, який? Беркут забрав. Беркут? Да. І куди вони, що вони? Просто залишили в машині? Так, да, мене викинули, я говорю, дайте хоч студентський чи паспорт мій. Ну, на якою мовою говорили? Вони на мене нормально, ти ще ззаді сам. Якою мовою? Українською, російською? Російською розмовляли. Тобто це з Беркут, з регіонів там російськомовних фактично. Тобто, лишивши в себе речі, вас викинули, так? Так. І пограбували. Гроші забрали ті, які були там. Гроші? Ну, так. І все. Ну, всі речі знадобилися. А що сказали? Шукайте десь в відділенні міліції, чи що ти говорила? Тільки де, я не знаю. Знайдете десь в відділенні міліції свої речі. Такий вишуканий садизм. А скільки їх було, цих беркутівців? Троє. Троє. І це було, це була не міліцейська машина, так? Ні, це була проста машина. Чорна, з затемненими окнами. Яка марка? Не помню. Не розбирається. Не розбирайтесь? Не дуже. Ну, не Жигулі? Ні. Ні. А джип чи не джип? Ні, легковушка. Ні. Легковушка. Легкова машина. Окрім цього випадку, ви нам розповідали там, ну, за кадром, але я вас попросив за кадром нам не розповідати. Ще один в продовження садистських, нелюдських ставлень взагалі оцих фашистів в формі Беркуту. Сьогодні я знаходився як свідок в Святошинському суді, де розглядалася справа про взяття запобіжного заходу, чи як воно там називається, одного із волонтерів, який працював в медичному пункті, який розтрощили і підірвали беркутівці. Ага, це той, який в Академії наук, так? Так, той, який в Академії наук, в Інституті мовознавства на Грушевського, 4. Звати його Олександр Скорик. Працював він в цьому медичному пункті як волонтер також. Стояв як охоронець часом, часом надавав якісь там бутерброди, допомагав робити. Він сам не медик, а був із українського якогось там козацтва, громадської організації. Абсолютно мирний, спокійний дядько, який там цеглини в руці ніколи не тримав, знаходився постійно фактично в медичному цьому пункті і допомагав пораненим, які привозили волонтери до дверей, він їх заносив і допомагав там лікарям, виконував їхні доручення, такий десь старший чоловік, років 50, і, ну, під 60 навіть можливо. Доказова база. Значить, все це сталося, розгромлення медпункту, і де забрали Червоний Хрест, який був на прапорі білому, як трофей, сказали вони, забрали беркутівці. Сталося між 12 і 1 годиною дня, 22 січня. Яка хронологія була подій насправді з розгромом цього медичного пункту? В цей час, коли Беркут почав наступати на Європейську площу, там відбувалися дві хірургічних операції, йшло постраждалим. Розгорнуті хірургічні столи, і наші хірурги там зашивали їм там рани відповідно. І ще декілька там легко поранених також знаходилися там. Знаходилися наші хірурги, лікарі, медичні сестри, мобільні бригади, які туди, які там знаходились поряд з цією барикадою. Ну, десь так, може, людей з більше 20 медичного персоналу. Ну і оці охоронці. Було прийнято керівником медичного пункту евакуювати
наперед ми знали, якщо буде, ну, зробили собі такий план, якщо буде наступ Беркуту, шляхи евакуації, вивезення поранених, ну, як в бойових діях військових. Тильний хід, вхід з цього інституту мовознавства. Ну, почався штурм, все, керівник командує, що давайте ми евакуюємося, забираємо поранених і виходимо на тильний бік до вулиці Інститутської. Попросили оцих охоронців із козацтва, в тому числі і того, якого сьогодні судили, що ми їх затримаємо якимось чином для того, щоб ви встигли спасти ваше життя і лікарів, і тих поранених. Поки виходили лікарі, поранених виносили, дівчата-волонтери отакі, от одна із волонтерок, яких тут є присутня, і інший там персонал, який був з нами, взяли там декілька мішків з ліками. В цей час Беркут почав вже гримати, розбивати кийками вікна. Mm-hmm. В цьому медичному пункті, притому перед ними на всіх вікнах було наклеєно, що це медичний пункт з червоним хрестом на білому тлі. І ці козаки, їх десь було близько там 7-10 осіб, вони затуляли двері для того, щоб Беркут не пробувався всередину. І оці останні, хто виходив, вже медики, почули якраз, що взрив гранат. Mm-hmm. Насправді, далі, ну, медиків і свідків з боку медичних працівників вже не було. І ми почули взрив гранат, побігли з тими пораненими і з дівчатами в бік Інститутської, і вже розказують один із тих 7 охоронців, який був там, угу, про те, що кинув Берко туди 7 гранат. Угу. Насправді ви бачили всі зображення, що відбулося з тим медпунктом, ліки він був розтрощений. Розтрощені, валяються кругом, столи розтрощені, угу, все розтрощене насправді. І ці хлопці, які отримували, спочатку перші двері прорвали, а потім другі двері прорвали. І, звісно, раз вони там були, як охорона і своїми тілами захищали нас, лікарів, вони там залишилися. І їх в цей момент було затримано. Близько першої години дня ми вже були в будинку профспілок. І, відповідно, це факт затримання відбувся між 12 і 1 годиною. По телеканалах показали факт затримання оцього Олександра Скорика. Всі ви, напевно, бачили. Оцей дядько в козацькій попасі. Я телеканали, чесно, дядько в козацькій попасі. Ну, це я кажу для телеглядачів. Коли зривають, йому говорять, ти фашист, у тебе так, тут так, на кишені так, фашистська сварга. Оце він, угу, насправді. Угу. В нього була сварга. Насправді, не фашистська свастика. Ну, звісно, навіглася. Червоне, ну, в принципі, можемо зайнятися просвітницькою діяльністю для внутрішніх військ і Беркуту і сказати, що свастичні символи, вони присутні в українському орнаменті. Так само на писанках і на вишиванці. Так що просто це інформація для людей. І він пояснює, що це оберіг, це не свастика. Свастика зубці в інший бік повернуті, а це мій оберіг, я з собою його ношу. Ну, ви бачили, як звірськи там його зірвали цю, його закинули, і тоді, тоді ж його арештували. Це було до першої години дня. Сьогодні на нашому самому гуманному суді, самий гуманний прокурор, лейтенант і слідчий пишуть, що він був затриманий о 10-й годині вечора по протоколу із РОВД. Де знаходилась людина між 1-ю і 10-ю, невідомо. Угу. Насправді йому висунули обвинувачення о 10-й годині наступного дня, сьогоднішнього дня. По закону України, по законодавству, якщо протягом 24 годин не висунути звинувачення, угу, людину повинні відпустити. Угу. Значить, перше слухання суду. Є свідки, я виступаю як свідок, коли це сталося. Суддя приймає рішення відхилити цю скаргу і залишити його далі під вартою, тому що свідок не бачив, як його особисто захоплював затримував Беркут в котрій саме годині. Угу. Хоча факти, ну просто абсолютно зрозумілі. Наступне засідання – перерва і наступне засідання суду, а скільки ж, який обрати запобіжний захід перед судом. Зачитують побажання прокурорів і слідчого про те, що потрібно його затримати на 60 діб. Виступає далі народний депутат, бере на поруки. Присутні три людини, які беруть на поруки. Він працював в Національному банку. Він мав допуск СБУ першої категорії, так як працював в Національному банку. Він ніколи не затримувався. Він мирно завжди себе вів. Жодних приводів не було. На барикаді він не був, він працював на медпункті.
І суддя зачитує вирок затримати його в СІЗО, слідчий ізолятор, на 60 діб. І це відбувається сьогодні, коли вчора була заява Лукаш і президента, оцих брехливих двох осіб, про те, що вони сьогодні будуть пом'якшувати затримання. На просто елементарне запитання і здивування, а що відбувається, як це так? Людина, волонтер-медик, був у медпункті, ніде не знаходився. Як можна застосовувати такий захід? Говорить, а що ми можемо зробити? У нас такі внутрішні вказівки і все. Прокурор дивиться в обличчя судді, суддя дивиться в обличчя людям і проголошує вирок затримати безневинну людину практично, яка не брала участі в жодних там ні бійках. Він був беззбройний. Нічого. А що йому на 60 діб? Супротив, напад на Беркут, застосування кийків, кидання каміння. Тут стандартна схема, яку пишуть всім, незалежно від того, хто що робив. Насправді, під копірку написані абсолютно звинувачувальні вироки, які кажуть, що він небезпечний для цього. Виступав адвокат, який спростував абсолютно все, що тільки можна було спростувати. Президент України Віктор Янукович, офіційна інформація, так, заявляє, що ніколи не розумів насильства і що йому шкода людей, які протестують на Майданах, повідомляє Інтерфакс. Цитата пряма. Я ніколи в своєму житті не розумів насильства. Для мене важливо дати відповідь, яка ціна цього. Найбільша цінність, яка є, це життя. Якщо хтось піднімає руку, це великий гріх. Я думаю, що це комплекс неповноцінності, насправді. Я як лікар вже можу сказати, що у таких людей бувають комплекси неповноцінності, і вони для того, щоб цей подолати комплекс неповноцінності, вони кажуть зовсім зворотні речі. І захищаючи себе, свої страждання в дитинстві, які вони отримали, так? І в тому числі, напевно, були насильства неодноразові, якісь над ним, там, фізичні, можливо, там, побої чи ще якісь. І саме отакі заяви свідчать про те, що про комплекс неповноцінності таких людей. Ви бачили, були... Він же відбував покарання, так, там є нюанси. По-перше, відбував покарання, ви бачили його реакцію на Івано-Франківську на яйце, насправді, тоді, коли в нього був обморок, він впав, насправді, щиро впав, і в нього, насправді, міг бути колапс. Це, насправді, такі великі дядьки, які є боягузами по своїй суті. І бояться всього. І це в психології абсолютно доведені факти. Тому от маємо те, що маємо. Олександр, я хотіла запитати, а батьки ваші знають уже про цю ситуацію, напевно, як вони відреагували? Так, папа знає, але я просила, щоб він мамі нічого не казав. Ну, але вони знають, що ви на Майдані лишилися. Так, він мені сказав, сиди, я приїду по тебе з паспортом. Він мені зробить новий студентський. Професор наш Михайло Михайлович. Що ти так не розказуй? Тому що почують, я потім буду чи тебе репресії великі. Навіщо? Не сильно та. Тому ти ж знаєш, що... Зробить мені студентське, може я по студентському сюди виїду хоча б. Якщо з лікарень викрадають людей, які поступають, я думаю, що спецслужби теж можуть дивитися і громадське телебачення, і швидше за все вони дивляться. Щоб потім не було проблем в подальшому ще. Я більш ніж переконаний, що дивляться, якщо не дивляться, переказують один одному і... Власне, є ще інформація теж з новин. МВД екстрено запрашує у Міноборони боєприпаси і палатки, повідомляє Ліга Бізнес-Інформ. Міністерство внутрішніх справ України обратилось к Міністерству оборони з просьбою о безплатной передаче отдельных видов боєприпасів і матеріально-технічних средств. Письмо написано 12 декабря 2013 года. Вот так от. Це повідомляє «Дзеркало тижня». Тобто, ми вже говорили про це на початку. Це актуалізований запит до Міністерства оборони щодо надання додаткової зброї. А можете сказати, як звати цього суддю, який розглядав справу волонтера? Ой, жінка на К, її прізвище, щось Калашнікова. Є така громадська ініціатива, куди вносять прізвища всіх. Але я думаю, що треба ввести прізвище, перше за все, прокурора і слідчого, які написали оці звинувачувальні матеріали. І насправді найнахабніше себе вів там прокурор. Лейтенант прокурорської служби, ну, з трьома зірочками. І також на Києву якось прізвище. Можливо, на цього. Я вам залишу телефон адвоката, який супроводжував цю справу. У нього там є ті матеріали справи, тому що я з нею вже знайомився, я там був як свідок, тому не знаю. І, до речі, після закінчення суду я попросив народного депутата, щоб чули оцей прокурор і суддя про те, що їх обов'язково потрібно внести оцей в список, яким буде заборонено в'їзд за тортури, по суті, так, судом, так, тортури прокуратурою безневинних людей. Є ось ініціатива громадянська звинувачується, просто узагальнюють так, усі прізвища. Так, я думаю, прізвище. І
я думаю, ці прізвища повинні знати взагалі весь світ. Вчора ми показували відео затриманого Беркутом і побитого Гаврилюка, а звати його Михайло. Михайло Гаврилюка, так. Ну, я забув, у мене пам'ять на обличчя, але не дуже добра пам'ять на імена і прізвища, насправді. Тому я перепитую, я тут він не записав. Він сьогодні, цей Михайло Гаврилюк, розповідав подробиці того, як його затримали. Так, але я просто хотів сказати, що я вчора, ну, вночі вже після, читаєш інформацію, і знайшов інформацію, там пише газета, якась юридична, що це насправді Беркут виконав свій обов'язок. Бо Михайло Гаврилюк нібито себе облив бензином і заявив, що він це підпалить. Вони зробили добру справу, бо вони його роздягли, бо в нього нібито одяг був просякнутий бензином. І там кажуть, що на відео навіть йшов з вогнегасником. Почуває вже, там ми можемо її відпустити. Тримайтеся. Можемо відпустити вас. Все, дякуємо вам. Дякуємо вам за участь у програмі. Одужуйте обов'язково і тримайтеся, тому що насправді себе дуже важко стримувати, коли чуєш такі історії. Там глядачі пишуть мені теж.